era variata. А таке ходить. Я кажу, ну що ви, про що ви говорите? Грійте, не можна то, не можна то, то шкодить туди, то шкодить туди. Ви мені фантазії не розповідаєте. Ну, нарешті так припекло, що треба було після грипу довший час лікуватися. І я вже таке зібралася, прийшла. Прийшла, ну і, звичайно, з недовірою. Дуже великою недовірою. Але коли ви пробували на собі, то рекомендую всім ходити. Бо проблеми в мене досить такі серйозні, і ще пройде трохи часу, я зроблю всі дослідження, і тоді вже зможу, як кажуть, відкрито заявити, які пройшли зміни в той чи в інший бік. Так що, а зараз прошу вас всі ходити, хто може купляти і лікуватися вдома. Дякую. А тому за ваші заслуги від компанії NoloBest вам цінна інформація про хребет, про який ви нам розказували і відвідувачам 1 жовтня, ще будете мати як доповнюючу інформацію і плюс турбота про ноги. А також даруємо вам магнітик від компанії NoloBest із тормальним масажером. Це буде вам пам'ятною згадкою про салон NoloBest. Але більше не збирайтесь.